На брифінгу Анатолій Пшеничний розповів про те, що новорічно-різдвяні свята безслідно не пройшли. На сьогоднішній день в області спостерігається збільшення осіб з підтвердженим діагнозом COVID-19. Більше того, зросла і кількість важкохворих, а потреба у госпіталізації примножилась. Фактично, кількість виявлених та сама, але потребувала госпіталізації зараз в 2-3 рази більше людей. Все ж таки, звертаємося до того, що свята не минули безслідно для нас. Кількість тестування зросли, кількість випадків зросли, але і кількість госпіталізацій зросла. Увесь світ активно рухається в напрямку охоплення щепленнями проти COVID-19. Україна також не відстає, поділилась Вікторія Тимчик. Епідеміологиня каже, в Закарпатській області уже затверджена дорожня карта вакцинування, визначені етапи та будуть визначені групи населення, які підлягають вакцинації. Наразі ми вже сформували 8 мобільних бригад, котрі будуть займатися щепленнями. Визначені дорожньою картою 4 етапи вакцинації, тобто це не буде така масове таке явище попервах, тобто все буде чітко поділено на етапи, котрі будуть розписані в часі, розписані вже і визначені групи і категорії населення, котрі будуть підлягати вакцинації в першому, другому, третьому та четвертому етапі. Уже відомо, що на першому етапі будуть вакцинуватися мобільними бригадами, перш за все, самі представники мобільних бригад, по-друге, це будуть медичні працівники закладів охорони здоров'я, котрі надають стаціонарну допомогу хворим на ковід, це працівники лабораторій, котрі здійснюють ПЛР-тестування, це є особи, котрі перебувають у закритих колективах, тобто це є особи похилого віку, котрі перебувають в інтернатах або будинках людей для похилого віку, а також той персонал, котрий там працює, і військовослужбовці, це Збройні сили України і Нацгвардія, котрі задіяні або можуть бути задіяні в військових діях на Сході. Щодо завантаженості ліжкомісць, повідомив директор департаменту охорони здоров'я, близько 30%. Киснем ж заклади охорони здоров'я незабаром будуть забезпечені на 80%. На сьогодні завантаженість ліжок 33%. Пацієнтів, які потребують. Із цих 33%, скажімо так, третина потребує кисневої підтримки. 80%, повторюся, буде забезпечено протягом першого кварталу, коли ми дочекаємося 11 кисневих станцій і генераторів по закладах охорони здоров'я, що дасть змогу ще 250-300 ліжок підвести кисню. Анатолій Пшеничний нагадав, що у зимовий період, окрім ковіду, є ще інші респіраторні захворювання, які можуть приховати симптоми коронавірусу та навіть ускладнити перебіг хвороби. Якщо, наприклад, літом ми знали, температура, потіння, інші симптоми – це і найімовірніші ознаки ковіда, то зараз міксування, нашарування один на одного і пацієнти, ми важко подеколи розрізнити, де, що є і як. А також закликав закарпатців не займатися самолікуванням, а звертатись до сімейного лікаря, щойно відчули симптоми респіраторного захворювання.